поетесу Пісняку Рабінович Людмилу Володимирівну. Ваші оплески! Доброго дня, дорогі наші гості, доброго дня, наші вельмишановні журі і всі присутні в нашому залі. Я рада вас вітати на нашому 10-му фестивалі пісенного мистецтва «Зоряні октави». Мені дуже приємно те, що сьогодні у наш такий весняний день на провесні наш фестиваль святкує 10-ту річницю. І, мабуть, сьогодні з пробудженням природи пробуджується наша душа, пробуджується пісня. Тому що від самого маленького, з маленької колисаночки, ми вже співаємо. Ми співаємо, коли ми вже дорослі, ми співаємо в родинах, ми співаємо, коли ми йдемо в школу. Тобто нас протягом життя завжди супроводжує пісня. Україна – багата країна, багата своїми традиціями, обрядами. І сьогодні, напередодні Великодніх свят, наш пісенний фестиваль «Зоряні октави» якраз таки пророчений. «Зоряні октави» у весняних піснях. Тому що дуже великий і багатий колорит української пісні. Україна займає перше місце серед країн у Європі, яка славиться надзвичайним колоритом. Дуже багато українську пісню оспівано в піснях, дуже багато говорили письменники, поети. І сьогодні наші маленькі таланти покажуть вам всі жанри вокального мистецтва. Естрадний, народний, джазовий вокал, академічний, авторську пісню. У вас є можливість долучитися до творчості і аматорських колективів, і дітей, які сьогодні починають першу свою сходинку на нашому фестивалі. І дуже-дуже приємно те, що на наш фестиваль сьогодні приїхали з багатьох куточків нашої України. Житомира, Чернівців, Хмельницького, Луцька. Так, оскільки наш фестиваль стає все відомішим і відомішим, і все більше і більше з кожним роком збирає талановиту молодь і дітей та об'єднує творчу інтелігенцію. Всім конкурсантам я хочу побажати і сказати, що всі перемоги в житті, мабуть, починаються з перемог над собою. Отож, ваша пісня нам зіркою світить, кличуть вдаль нас здорові ясні. Ці таланти твої, Україно, тож прийми їх, обійми свої. Отож, підтримуємо всіх талантів, що сьогодні приїхали з усіх куточків нашої країни, щоб показати свою майстерність і свої вокальні таланти. А 10-й міжнародний фестиваль пісенного мистецтва «Зоряні октави» я вважаю відкритим! Зараз я на сцену запрошую наше вельмишановне журі. І слово передаю нашим прекрасним ведучим. Голова журі Тетяна Русова, викладач естрадного вокалу, вокаліст Методистського інституту музики імені Глієра. Оксана Пекун, народна артистка України, зірка української естради і телебачення, неодмінна ведуча програми «Фольк Мюзик». Наталія Мирна, українська співачка, композитор, член національної всеукраїнської музичної спілки, член асоціації діячів естради.
театрального мистецтва України, керівник Київської вокальної школи «Майстер», автор вокальних відеокурсів. Марина Миронова, викладач академічного вокалу школи мистецтв імені Шостаковича. Володимир Мудрик, завідувач відділу музики музею театрального, музичного та кіномистецтва мистецтв України. Світлана Валуса, завідувач відділу історії театру музею театрального, музичного та кіномистецтва мистецтв України. Шановного журі ми запрошуємо Людмилу Рабинович. Грамотою нагороджується Мирна Наталія за високий професіоналізм та поетичну майстерність, натхнення талант і підтримку міжнародного фестивалю конкурсу «Зоряні октави». Ваші оплески! Миронова Марина. Галуса Світлана. Русова Тетяна. Мудрик Володимир. Оксана. А ми просимо наших конкурсантів піднести квіти всім велім шановним журі. Будь ласка, підтримуємо наше журі бурхливими оплесками. А за вікном весна. Оплески! Mm-hmm.
дуже переможні.